Вітаю, шановні. Сьогодні буде відкриття. Чого? Вірно. Другої стадії. Де вона? Тут, здається. Іц. Космічний. А, у повітрі можна було, а... Ясно, а так не можна. Давай. Так, запакували. Ну-ка. Ух! Аж покрутило. Так, відправили. Окей. Все? Так. Що там у нас? Опа! А ну покажи. Так, 5-6 рівень. Ух, ти ж йо. Переробка нафт. Нафтова помпа. Так. Це як водяна, тільки нафтова. А ти що робиш? Рідкі і тверді речовини в інші деталі. Дозволяє транспортувати рідину на 10 метрів угору. Усе вгору транспортують, униз ніхто не транспортує. Кляпан. Для обмеження швидкості потоку в трубопроводі. Має напрямок введення видать. Окей. А є сенс обмежувати? Пластик. Ага. З нафти робимо. Зрозумів. Гума. Не жувати. Дуже гнучний матеріал. О, рубероїд пішов діло. Який має великий показник тертя. Мені фізика під'їхала чи що? Зношення буде? Паливо. Та ніякого палива, тут нікого нема, ніхто не спалив, не хвилюйтеся. Використовується для перетворення на електроенергію, або як паливо для транспортних засобів чи реактивного ранця. А в мене ще... Який реактивний ранець? У мене ще нема навіть цього екзоскелету. У мене реактивний ранець — це моя тяга з дупи, коли я десь там влітаю, куди не треба. Так. Потрібно пакувати в каністри. Нафтовий кокс. Ну, є ще не нафтовий кокс, але в цій грі, мабуть, його не існує. Так, зрозуміла плата. О, таких я знаходив кілька штук. Десь 3 штучки у мене є. Можна використовувати безліч способів. Серйозно? Безліч? Ну-ну, розкажіть. Сира нафта з'являється у сканері ресурсів. Окей. Нові продукти в магазині. Та, блін, ще, я старі не купив, а ви мені нові. Ні, нові це прикольно, звичайно, але б старі купити. Протигаз. Дихати у хмарі отруйного газу, споживає наявні у вас газові фільтри. Оооо. Метро Ексодус під'їхав. Так, газовий фільтр. Комірки для предметів. Окей, більший інвентарчик. А тут? До речі, а ладно, потім подивлюся. Пакувальник. Транспортувати рідину. І знову на 10 метрів. Ну ладно, всі по 10 метрів. Так, ходи для конвейер річки. Ага, ясно. Порожня каністра. Схоже, згоден. Бутильована вода. Скільки зараз коштує привезти бутильовану воду? Бочка нафти. Каністра з паливом. Каністра без палива. Рідке біопаливо. Я не знаю, взагалі, на вищих стадіях є сенс взагалі цього біопалива? Ну, воно ж ніде не вирощується, тільки руками збирати бігати. Бочка мазуту. Ага. Рідке біопаливо і велика цистерна. Для... Ух ти, ну виглядає круто. Я звідси вже бачу, хоча тут маленька, типу, малюнок, ну виглядає круто. Я вже зрозумів, як вона виглядає, це круто. Угу. Так. Виробники, що ви виробляєте? Одну деталь з 3-4 інших. Ясна. Оце треба туди. Капець. Я вже здогадуюсь, яка там буде гілка стягувачів, щоб туди все поступало. Це як на вокзалі оці от рейки, там купа в одну. Так.
До речі, а де лепотяг? Вантажівку дали. Так. Можна автоматизувати, збирання та доставлення ресурсів. Отримала від першопрохідці прізвисько Хата. Бо має величезну раму. Хата на тата, ясно. Компухтер. Для управління розвинув поведінку інших механізмів. Двигунчик, я так розумію, для цього все. І адаптивний блок управління. Це ж... Ага, насилає деталі космічним підіймачем. Угу. Це на п'ятому, а на шостому що? Паливна. Споживаю паливо, електроенергії. Ой-ой-ой-ой-ой. Жесть. Просто жесть. Конвейерна стрічка, підіймач. О! Катеріва, руда. Тільки зараз з'явилася, а я вже знайшов. Ага. Реактивний засранець. Так, дозволяю на-на-на. Автоматично туди-сюди. Так, можна використовувати різні типи палива. Вверх, будь ласка, текст. Дякую. Так. Комірки. О-о-о-о, ляхаматів! Дали потяг! Капець. Лейф за надійність. Оце прикол! Блін, мене рослина потекла. Вантажний вагон. Так. Фіга має мізкість. Так, колія. Ой-ой-ой. Має широкий кут повороту, тож ретельно плануєте розміщення. Логічно. Станція. Йо-майо. Оце містобудівна гра починається зараз. Блін, ну на цьому рівні я чую, я застряну надовго. Так. Так, вантажні платформи розвантажують або додана бажана дія вибирається в меню споруди. Так, і живлення, окей. Вантажма для рідини, різні. Ага. Порожня платформа. Для тих, коли вам потрібно трохи вільного місця. Не зовсім зрозумів. А навіщо мені трошки вільного місця? Так, порожня платформа з містком. Дивно. Блочний дороговказ. Розміщуються на коліях і створюють блоки, на яких можна їхати лише один потяг за раз. Задля уникнення зіткнень... Ооо! Я думаю, я зроблю, щоб були зіткнення. Це от прям треба. От не було б цього блоку, я про це навіть не думав. А от він є, тепер таки треба зробити невеличку аварію. Так. Потяги не зможуть їхати назад. Вгору, будь ласка. Вгору! Їхати напрямок дороги. А то ж стоїть два, щоб вказувати в обидва напрямки. Ага. А це у нас... Блін, ну... Як ти? Так, допомагати організувати рух. Бронюють певний шлях, а потім зайде блок лише тоді, коли цей шлях буде повністю вільним. Блін, ну це тут рейкобудівництво. Трубопровід. Ну це от з потягом, це прям для естетів. Це там треба морочитись, я вже зрозумів. Ну це має виглядати дуже круто насправді. Просто трубами легше це все зробити і не парити мозок. А от налаштувати, побудувати, щоб воно ще працювало, щоб красиво виглядало, це прямо... Ух, у когось має бути все в голові нормально складено. Не те, що в мене. Тик. Точно. Раз. Де ти там? О, 4, давай, беру. Так, 4 є і там на базі ще. Десь тут, ось сюди. Оп. Так, скільки тут? 13. Того 17. 17, 17, та-та-та-та-та.
що я собі можу дозволити? Казали, щось нове приїхало. Таблички, ліхтарі. Оце приїхало, цього не було. Чи були? Я цього не пам'ятаю, оцього. А от скриньки пам'ятаю, а ліхтарі не пам'ятаю, чесно. Таблички, здається, були. Так, ці були. Не були, але я бачив люки квадратні. Настінні кріплення, ясно, труби. Розетки я бачив. Фундаменти. Блін, скільки ж їх, а? Капець, а де стільки взяти? Зараза. Стіни. Хотів. 2, 4, 5, 3. Рама якась. Такі ворота, так, так. Дахи. Ага. Так, архітектура. Різні кути. Подвійний зірничий балок. Блін, от зробили б вони систему цього, типу, опор, типу, що вони потрібні. Блін, тут таке б можна було б творити. А так вони просто дивляться, розуміють, що вони нафіг не треба. Зробили прикольно, але, блін, механіку не ввели. Шкода. Так. Сучасні гарожі. Драбинка. Піднятися на любу висоту. О! Оце я хотів. Тільки я не знаю, які розміри в них. А можна подивитись? Нема? Не вказано? Тата свій завод у зручного місця збудуйте на тих осередках. Тривай. Так, тобто це для пешохода. А оце для машини? А це... От не зрозуміло. Ну, з подвійних можна, щоб машина проїжджала. А от мене цікавить уся штука. Машина заїде? Блін. Промислові. А подивитись... Ви тільки погляньте, реклама на розетці. Так. Можна користуватися людьми для пересування. Людьми тільки, так? Кріпиться до фундаменту і доріжок. А що тільки людьми? А транспортом? Я хочу транспортом. Можна транспортом? Сходи. Ну це ж прикольно, до речі. Мені подобається, виглядає. Шкода нема перил ще. Ну. Перил не вистачає, типу. Ну то таке, це вже просто доколупатися. Тут просто є перила, а тут нема. Ну тут з перилами красиво. Тут трішки некрасиво, хоча теж цікаво. Налаштовувачі. Матеріали фундаменту. Розблокуйте шляхом дослідження, ясно? Бетонний. Надати... Ага, вигляд. Рифлений, асфальтний. Сталеві, бетонні, скляни недоступна. Дахи, базове розмісло, сталь, ага, ясно. Йо-май-йо. Повна область заводу. Естетик, організм заводу, політрівка, це для візерунків. Блін. Йо-май-йо, скільки там всього. Цифарки є, та ти що? Так, особливі. Ох, блін, ну 10, ну серйозно, не на 17, тут 10. Ой-ой, 50! Що? За що? 150! Мене зараз жаба просто задави нафіг тут. Золотий, я б сказав, що за таку ціну. Матюкатися не хочеться. Впорядження. Залізні болти.
А яка нафік різниця, якщо ти їх дослідив? Урон більший чи що? Так, деталі. Так. 500, 200. А який сенс? Базовий виріб. А, блін, а навіщо його продавати? Оце незрозуміло. Типу, тобі ліньки виробляти, і ти пішов купив чи що? Так, оцей купон дорожче, чим це виробництво. Трошки дивно, насправді. Блін. Ну я, блін, ну я оце от я хочу, і оце хочу. І машинку ту, я хочу. Блін. Так, ну я думаю, вони однакові по функціоналу. Блін, оце красиво, а оце може для машини підійти. А може і ні. А як дізнатися? Подивитися якось можна, ну, тільки додати в кошик і все. Чому нема розмірів не вказано? Тут є? Тут вказано розмір 8.05, а там нема. Хто це зробив? Точніше, хто це не зробив? Чому не додали? Як мені зрозуміти, наскільки вона от по квадратурі? Ой, блін. Я не знаю. Я все хочу. У мене стільки нема. Ну, труби і ці розетки, це якось таке. Почекай, я кажу. Організація, лампочки, ліхтарики. Ну, якщо робити будинки, якісь там платформи цікаві, там можна таки заморочитись. Але це, мабуть, більше туди. Блін. Та що взяти, капе? Мене жаба така дала, я побачив ціну за 1000, я отакий хера собі виконченні, вибачте, на виконченні такі ціни ставити. Це скільки треба грати, щоб назбиратись тільки? З драбинкою. Блін, а. Доріжка пряма, місток прямий, місток перехрестя, місток типодібний, поворот, містопан. Доріжка з поворотом. Ну, блін. А що ще я можу таке от, щоб мені дуже хотіло? Ні, це точно ні. Я оце хочу. Ой, коротше. Так. Єдина і повторна. За водиком кататися. І робиться з фігні, та? Блін, коротше, я беру, давай. Я не можу. Це треба купити, бо воно буде муляти, і потім спати не буду ночами. Так. Все, я спокійний, я це додав, все. Тепер можна. У мене ще є 7. 7, окей. На 7 я можу взяти... Ну, це мені поки що не треба. Ага. Так. 5. Яку? Таку чи таку? Красиву чи цікаву? Давай цю. Так. У мене 2 залишиться, і я потім ще підфармлю. Купити. Капець! Розводяги! Нові споруди, каже. Не нові. Так. Туди сюди. Такс. А де ви крафтитесь? Тут матеріали, наряд чи тут? Так. Машинка. Хотіть. Вітамінний інгалятор. Грибниця. Бліда ягода, нема. Порох, до речі. А ти в нас сірка. От, залізний болт. Я нащо мені купляти, коли тут, ну, є. Арматура, кінеки, це все є. Так, що там треба? 4 армованих. 4 стрижня. І 2 ротора. 4 армованих, 4 стрижня, 2 ротора. Дай. Один армований. Та що ти будеш робити, а? Де в тебе, стривай. Є, так. По одному всюди. Я думав, в мене є запаси, але в мене нема запасів. Тут нема точно.
Так. Цей. Дай сюди. Там 4 треба було. Ну, вона хай так буде. Ротерів не пам'ятаю. 4, здається. 2. Як мені 2 зробити? Отак от. Капець. Нема кнопки поділити, не необхідне. Так. З чого роби... Тривай, а в мене там... може там є? А ну дай. Та навряд чи. Ні, тут нема. А тут в мене ротори, та? Мільйон роторів, ясно. Ну давай глянемо, що ми тут можемо. З чого ти там? Армована... Гвинтики і залізна плита. Окей, ось так. Залізна плита, гвинтиків нема, тоді давай трубу. Так, а в мене нема на базі. О, та тут є все нормально. Окей. Дай. На-на-на-на-на-на-на. Де ти? А, тю, ось вона. Мені 2 штуки треба було всього. Хорош? Ану. Оп. Так. Машинка, машинка. У-у-у. Щасливий, дурний. Таран-таран-там. Так, раденький, що дурненький. Кап... А як її? В руку, ясно. Куку-руку, перни в руку. Давай. О, та ти що, надувна. Ой, куди? Алло. Ти. А як її? Стривай. А, вона, ні, не в руці. Можна так далеко не кидати, я тут хотів. Я хочу подивитися, як вона робиться. Прикол. Ти що, прикол? Ай-яй-яй. Верстак. О-хо-хо, тут верстак є. Багажник. Ха-ха, серйозно. А як? Туди можна щось покласти? Можна. Вугілля. Це прикол. Інструкція. Розпаковочка. Та ти що? А можна наблизити якось? Завантажити шлях. Ай, прикол. Ти що? Вона ще їздить. По колу катався. Сюди, туди, сюди. О! Хорош. Ні! Гол! Закрутило. Капець. Ой! Хана! Ти ж. Оце я розумію, на таких от Формулу 1 робити. Куди ти зай? А можна назад! Назад, давай! Як ти сюди заліз? Ой. Блін, прикольна тема. А ну дай. Я хочу ще. Поїхали. Це... Віконечко відкрив. Нормально. Скільки ж пари? 17, 19, давай, 23, 27, 30. Давай, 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 38, 42. Зараз злечу, куди ти зарулило, дурне, 52. Готов, оп. Бачили, як вміє? От так от. Опа, ну давай нагору. Капець, вона рухається. Вона рухається жорстко. І не треба ніякого палива. Просто несешся. Ну як ти? Несешся, як курка. Нагору. Заїдеш? Ні? Витягнеш? Ні, важкувато йде. А ну стій. Де ти там? А.
Я хотів, ну ви зрозуміли, що я хотів. Я вам пояснюю. Це має зробити кожен на моєму місці. О, сюди. Уіу. Має бути прикольно. Так. Будівництво, каже один. Ага. Так. О, м'якенький знизу пасець. Я на нього не влучу. Ну, я не очікую, що оця херня внизу ходяча, що вона пружини, чесно кажучи. Не те. Тик. Давай. Хотіть кататися. Куди нема від першого лиця? Так. Оба, на фінішну, точніше на стартову лінію. Оп. Розгон. Давай. Давай, газуй, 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 газуй. Ну. Пих, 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 пих. Пішов, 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 пішов. Уа! Лечу. Полетіло. Жух, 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 жух. Так, треба, знаєте, як оце? Уа! Ай, дурак, не там натиснув. Короче, траплінчик, міточку ставиш, куди дальше залетиш діляночку. Куди далі закинеш машинку? Ну, це хто в коопі грає, тим така розвага така нормальна була б. Так, окей. Ні, машинка файна. Ми подоцінав неї дурно, чесно кажучи. Неадекватно. На парапланері те прикольніше. Ну, швидше, точніше. Прикольніше на машинці, а швидше на парапланері. Так. Тепер. Завершити етап 3. Та ну, почекайте. Тим завершенням. Я тільки це отримав. Ліфт повернувся. Такс. Будувати я поки що нічого не можу, і треба збирати мені ресурси на ту херню, так? Угу. Так, де машинку викладу? Магнітофон є, машина є, та все, нормальний пацан. Так, перші парі на селі. Ага. Так. Окей. З чого починати? Пластик відкриється. Переробний нафтова. І нові товари відкриються. Так, противогаз. Пластик треба, ця фігня треба. Ой, куди я? Промазав. Так. Пластик тут, гума тут. Тобто без них це не відкриєш. Пакувальник. І вантажівка. Коротше, все зав'язано на першому, так? А, шостий. Компухтери. Так, стривай. Компухтер в п'ятому робиться? Так, так, комп'ютер. Ага, зав'язано все, ну так. Доведеться цей збирати. Угу. Соточко тих, 50 тих, 500 тих. Переробний. Так, рідина, нафта. Так, якщо я це зроблю, нафта, переробний. Стривай. Каністри – це паливо. Виробник. Вантажівка. А ці два йдуть на цей на... Ага. А електроенергія за цього в шостому аж, та? Ага. Так. Тобто оці... Комп'ютер... В останньому. Тобто треба зробити перший. Дасть мені пластик. Так розумію, на комп'ютер треба буде. А то, мабуть, і плати треба будуть, ні?
тут нема такого. Потім комп'ютери, які потрібні для електростанції. Угу. А ті покривати трішки пізніше. Ось це і ось це. Це важливо, звичайно, але... А що воно по... Ну, в принципі... Так, нам треба глянути. Є в мене таке взагалі? Ну... Я гадаю, там більшості нема. Так. Ще б запам'ятати. Угу. 50 роторів точно є. 500 труб, 500 медях і... Листопрокат. 300 є. 300 є. Ну там в цьому, в контейнері, от 15 в мене цих лежало, 200. Скільки там треба труб було? Блін, так куди ти? 500, 500 труб. 500 труб. Ну тут, ну це швидко насправді. Труби це взагалі не проблема, вони дуже легко робляться. Є таке діло. О! Так, сортувати. Мідяхи 500, цих 543. Це вже є ротори. Ні, давай я там заберу, це я з собою на себе потягав. Так. Де ти там? Угу. О, нормально, соточку. Давай це теж. Так. Це в мене є. Залишилися тільки балки оці. Балки. А, я тут двигуни не роб... Блін, от я ідіот, ну ладно. Я не на те подивився. Тоді ні, тоді це цього в мене нема. Скинь сюди. Двигло. Двигло робиться з чого? Ну я, в принципі, вірно приніс. 100 роторів і 100 статорів. Так, 100 роторів, 47 статорів. Угу. Це щоб зробити, а статори у нас... Труби, дроти, 23 двигла, ха, можна вже зробити. Так, а балки, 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 балки. Промислова балка, в нас метал, точніше сталюка, сталева балка. А їх скільки? Так, сотка, тобто 400 тих. І 500 бетону. Ну, це взагалі не проблема. 500 бетону. Так, то треба буде привезти. Здається, я тут... Воно там залишилося все. У мене ж там виробництво. Сюди я не тя... А, у мене такі тут є. Сталеві злитки. О, у мене тут ще ці є. Майже, до речі, є. Угу. Тобто, насправді, зробити не так вже багато треба. Давайте тоді я через цей, через монтаж. Для вас це пару секунд, а я тут поза кадром зроблю і продовжимо. Так, окей. Тоді поїхав. Все, ресурсики готові. Давай. Оп, оп. Так. Тебе, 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 тебе і тебе. Кнопочка відправити в АТБ. Milestone reached. Oil acquisition and refining unlocked. Oil-based products can now be made. The byproducts of oil refinement can be used after further processing, as seen in the refinery. Окей. Caution. This is a reminder to minimize the chance of expiration during out-of-base activities. Так, мінімалізувати, Коротше, не вмирати частіше за межами бази, каже. Так. Тільки до чого це було? Ага. А ну.
Я це так і не зробив. А ладно. Такс. Переробний. Угу. Переробний заводик. Нафтова. Так, що ще дали? Клапан. Так, тут нема нічого. Ага, цистерна. Ну, в мене була вже. Так. Все, здається. А, точно, доріжка. Я ж хотів подивитися. Труби і плити. Давай, труби і плити. Є тут в мене? А в цьому? О, давай, тут. А, тут плит нема. Хе, ладно. Дай мені, тебе тут точно було. А ну, покажи. Оце ти таке маленьке. Ну да, трактор не проїде. Угу. Так. А якщо так... А, це квадратиком. Ну... От з таких можна, в принципі, подвійні ліпити. Так. А ну. А сюди? Ніяк. Наприклад, якщо я поставлю отак. Ага. І отак. Ну, мабуть, по такому кататися не дуже. А ну. Тик, стій. Де ти тут щойно було? А ну туди. Еть. Так. О. Я просто хочу перевірити. Так, а ну дай. Ну, по клітинцям вона співпадає з тією, зі стандартним. Ну, влучати тут в неї, ну, в принципі, нормально. Оп. А, ну я ще й не... Ясно. В принципі, я не випаду навіть. Ага. Окей. Так. Ні-ні-ні, це не треба. Заводик залиш. Так, ану. Ти вільний! Ти... Ладно, окей. У мене тепер же літаючий трактор є. Ой, все, приземлився, окей. Я думаю, так і буде висіти там. Так. Зрозумів. Зрозумів. Так, давай сюди кину. Так, тебе, тебе і сюди. Так, це є. Що там? Ага, вона по розміру як оця штука, та? Навіть трошки менша. Угу. Із них не побудуєш. А-а. Ну, ладно. Зрозумів. Питань нема. А ну, струва, може там ще накапало, а? Поки я туди-сюди бігав. Оп. Може хоч парочку є? Три бажано. Один. На три небагато не купиш. А що у нас там? Так. А що я ще хотів? На три купити. Ну, ворота можна, стіни. Касинки ці. Так. Стривай. Деталі ні, спорядження. Не треба. Машинку купив. Тисячі. Хворі люди! Хворі! Так. Ну, це декор. Поки що не треба.
Одна драбинка за три, а тут два за... За два, ну... Таке. Так. 10 коштує. Балки. Так, стіни. Стіни, ворота, це все прикольно. Фундаменти за три тільки такі, так? Два або такі перегорнуті. Що в нас? 8-4, 8-2, 8-8. Пандус. Так. Подвійні рампи, щоб рухатися діагональ. По діагоналі. По діагоналі. А ти в нас... Цікаво. Ну, з цим можна пошаманити, але тут треба десь подумати. Машинку пропонують. Так. Угу. Можливо, можливо. Це цікаво. Управління. Стельове на стелю. Ага. Настінне. Дірочки. Гіпертруби, настінна опора. Угу, підлога. Так. Країна підлоги. Так. О, що за... Бляха, налякали, що воно так стало. Так. Тут... Медичні, небезпечні. Угу. Так, а є що мені сенс чогось підзбирати ще? Знову ж архітектурка. Ну це такі ж самі, тільки красивіші. 5. Рама 10. Ну не знаю. Фундамент, в принципі, давайте. Давайте оцей. Купити. Так, купити. Так. А, я ж не взяв, а... забув. Блін. Ліхтарики треба. Щось темніше стало. Так. Дай купончик. Дай купончик. Жлобіна. Так. Оп. Промазав. Так. Є таке діло. Це так темно, наче так раніше не було. Чому мені здається? От, а, це як. Ага. Так, і купити. Готово. Ну, реально темніше стало. Ну. Темно. Так, фундаменти, налаштувачі. А, я, до речі, намагався малювати. Ну таке, ну, після помаранчевого ці ніяк виглядають, ну, гівно. Матеріали. Так. Усьо вони. Ага. Бетон і сталюк. Ну, метал, звичайно. Окей. Питань нема. Так, і казали мені, дали нафту шукати. Сира нафта. А ну. Полетіла. І тишина. Нема нафти? Серйозно? Взагалі? Там. Півтори. А де це? О! Там, де я катався. І там, де я не катався. На цьому острівці. Тут яка? Із домішками.
А тут? Звичайне. А яка краще? З домішками. Звичайно. А там і таке, таке. Тут йти, мабуть, треба? Так. Цікаво. Може туди піти, а? А ну ще раз. Так, туди. Ну на машинці я туди не поїду. Так, капець, гляд, скільки воно, треба не знайти його. Оце сканер. Так. Сюди. Так, і ось так. Все? Ага. Так, а ну. Та, блін, мишка, алло. Мітки залишилися. Угу. Так, та-та-та-та-там. Так. А сюди не можна додати, щоб вона тут маячила? Ну ладно. В принципі, я знаю, куди їхати. Заганяти? Ні. А що мені тут ганяти без цього? Сенсу без... Треба переробний, треба нафтова помпа. Так, а ну плюс... Плюс... Ще труби треба будуть. Так. Цистерна. По-любому. Я не знаю, може дві треба? Викачує сиру. Запихує в цистерну. Фіг його зна. Давай дві, хай буде на запас на всяк випадок. Так. Транспортні. Блін, гіпертрубу так і не побудував. Капець. Так. Звичайні труби. Листи прокат, ну то таке. Так, перевіряємо. Ну, нічого. Переробний так. Нафтово. Ну там їх три. Давай три. Раз, два, три. Тоді переробних теж три, мабуть. Так. Вугільна накопичувач. Нема тут поки що нічого. Ці фіговини. Тоді цистерни теж мінімум три. Так. Фундаменти все-таки не треба. Тоді треба буде підзбирати це все. Угу. І поїхати. Окей. Модульний рамен. Тут довше всього робити промислову балку. На даний момент мені. Так. Ну цікаво, де буду скататися. І потім відкрити... Стривай. Не це. Це чи це? Виробник деталі? Ні. А, воно ж та, мені треба ось це. Та. Дофіга. Ну, це нормально, це нормально, це невідомо, куди скільки робити. А в цих станках немає, так розумію, та? Такого, ану. Ану, звичайному. Виробництво. Так. Ага. Ні, тут в звичайному нема. В цьому. А, те ж саме. Так, зараз що ти достав? Прибери, ти що, дурак? Так. Рами. Докреслення є. Ладно.
Хай чекає. Докреслення. А як? Ну ладно. Канина, плата, порох. Окей. Тобто пластика тут нема. Треба новий отей буде. А. Ні, стривай. А як це нема пластика? Якщо він потрібен... А, з переробного. Чи ні? Ліки, тверді графіни, в іншому деталі. Так, все він, треба він, треба він. Угу. Ясно. Окей. Модульні рами вже є, мідні листи у мене там валяються, талі труби теж не проблема, кабелі не проблема. Двигуни зробити більш-менш швидко, промислова балка, це трішки часу займе. Хвилин 10. Ну це ж на наступну серію тоді. Тобто наступні серії зібрати перед нею детальки. Та господи. От знову таки, блін, та нема покою, то треба подзвонити. Так. Збили з думки мене. За цією черешнею, блін. Та черешні там, треба туди, сюди, коротше. Капець. А, все. Зібрати ресурси, поїхати на відмічені локації, там поставитися на початок, закинути цю. І треба буде ще електрику тягнути. Так, а що в мене по електриці? А ну. Чик. Стрибає. 560. А тут 385, так? Ага. Ясно. 60 і... Ну, 10 нехай, 80. Десь 170 спокійно можна ставитись. Нормально. Додатково тягнути. Угу. Треба буде ще кабелі взяти і підопори. Нормально все треба матеріальчику буде взяти. Ну окей. Що ж, тоді порішали. Ресурси, матеріали і погнали. Але в наступній серії. А на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.